Ти відкриваєш свої нотатки і бачиш ідею, яка здається чудовою. Ти готовий розповісти її колезі, але в останній момент зупиняєшся. Ти взагалі сам це вигадав чи це написав тобі ChatGPT 3 дні тому. Ти намагаєшся згадати і не можеш. І це не провал пам'яті, це дещо набагато дивніше. У 2025 році дослідники з MIT Media Lab опублікували препринт роботи з простою назвою «Твій мозок на ChatGPT». Вони взяли 3 групи людей і попросили їх писати есе. Перша група писала повністю самостійно, друга користувалася пошуковиком, третя писала за допомогою мовної моделі. Увесь цей час учені знімали ЕЕГ, тобто вимірювали електричну активність мозку. Результати виявилися несподіваними навіть для самих авторів дослідження. У групи, яка писала з ШИ, була зафіксована найменша нейронна зв'язність. Це означає, що різні ділянки мозку менше спілкувалися одна з одною. Крім того, саме ця група повідомила про найнижче відчуття авторства. Люди відчували, що текст ніби не зовсім їхній. Але найнесподіваніше сталося потім. Коли цю групу попросили написати есе без будь-якої допомоги, їхній мозок справлявся гірше, ніж у тих, хто жодного разу не користувався ШИ в цьому дослідженні. Дослідники назвали це когнітивним боргом. Щоб зрозуміти, чому це відбувається, потрібно розібратися в тому, як мозок працює з пам'яттю. Коли ти щось запам'ятовуєш, мозок не просто зберігає зміст, він намагається зберегти джерело. Звідки це прийшло? Ти сам це вигадав? Хтось тобі це сказав? Ти прочитав це в книжці? Цей процес називається моніторингом джерела, і він працює далеко не ідеально навіть у найзвичайніших умовах. Нейробіологи знають уже кілька десятиліть, що мозок не ставить надійну мітку на кожну ідею. Пам'ять про зміст і пам'ять про джерело можуть стиратися з різною швидкістю. Ти можеш чудово пам'ятати факт, але зовсім забути, звідки він. Ти можеш відчувати ідею як свою, хоча вперше почув її від когось іншого. Психологи називають це помилкою моніторингу джерела, і саме вона лежить в основі багатьох випадків. Коли люди привласнюють чужі ідеї без злого умислу, вони щиро не пам'ятають. Тепер уяви, що ти щодня по кілька разів отримуєш готові, добре сформульовані думки із зовнішнього джерела. Джерело завжди виглядає однаково. Текстове поле, швидка відповідь, впевнений стиль. До речі, якщо тобі подобається такий формат, підпишись на канал і постав лайк. А тепер повернімося до головного. Твій мозок починає сприймати цей потік як фон, а не як окремі події, що запам'ятовуються. Межа між тим, що ти згенерував сам, і тим, що тобі згенерувала машина, розмивається не тому, що ти неуважний, а тому, що система моніторингу джерела просто перевантажена однотипними вхідними сигналами. Є ще один шар. Коли ти думаєш самостійно, мозок задіює велику мережу ділянок, лобові частки, які будують логіку, тім'яні зони, які утримують контекст, зони, пов'язані з особистим досвідом і емоціями. Це витратний процес. Він вимагає зусиль. Коли ти отримуєш готову відповідь від ШИ, мозок може просто прийняти її і рухатися далі, не запускаючи цю витратну мережу. Це не лінощі, це нормальна оптимізація. Мозок завжди прагне заощадити ресурс, якщо завдання вирішено іншим способом. Проблема в тому, що цей ресурс, як будь-яка навичка, потребує регулярного використання. Дослідження Університету технологій Сіднея, опубліковане в березні 2026 року, описало те, що автори назвали ілюзією компетентності. Коли учні систематично передають когнітивну роботу зовнішньому інструменту, вони ризикують втратити саме ту розумову інфраструктуру, яка потрібна для самостійного судження. Людина може почуватися продуктивною, бо оточена готовими відповідями, але при цьому її власна здатність генерувати й утримувати складні ідеї поступово втрачає тонус. Це схоже на людину, яка їздить лише на машині, і одного дня виявляє, що пройти пішки 10 кілометрів для неї вже по-справжньому важко. І ось тут історія робить несподіваний поворот. Бо проблема не в шиї як такому. Проблема в тому, як саме ти з ним взаємодієш. Є важлива різниця між використанням шиї як замінника мислення
і використанням шиї як співрозмовника для мислення. Коли ти просиш машину написати за тебе, твій мозок спостерігає. Коли ти сперечаєшся з машиною, перевіряєш її відповідь, переформульовуєш її своїми словами або навмисно пишеш чернетку до того, як відкриваєш чат, твій мозок працює. Нейронна зв'язність не падає, моніторинг джерела не розмивається, бо ти залишаєшся автором процесу, а не лише отримувачем результату. Дослідники ЮТС описують це як навмисне збереження когнітивної участі. Не відмова від технології, не ностальгія за блокнотом і ручкою, а свідоме зусилля залишатися учасником мислення, а не його аутсорсером. Це може бути так просто, як витратити 2 хвилини на власну чернетку перед тим, як запитати у шиї, або сформулювати свою позицію вголос, перш ніж прочитати відповідь, або після розмови з асистентом записати своїми словами, що ти з неї винайшов. Ці невеликі зусилля, по суті, нагадують мозку, хто тут думає. До речі, якщо тобі подобається такий формат, підпишись на канал і постав лайк. Повернімося до тієї нотатки. Ти дивишся на ідею і не знаєш, чия вона. Це відчуття тепер зрозуміліше. Твій мозок не підвів, він просто працював саме так, як працює мозок, коли межа між джерелами стирається надто часто. MIT зафіксував це на ЕЕГ. UTS описав це як системний ефект відмови від когнітивної участі. Це явище тепер має назву. Твої думки нікуди не поділися. Але щоб знати, що вони твої, мозку потрібно, щоб ти іноді думав без підказки. І не тому, що машина погана, а тому, що авторство, як і будь-яка здатність, живе рівно стільки, скільки ти його використовуєш. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк і ввімкнути дзвіночок. До зустрічі в нових відео.